Сьогодні в Самборі відбулися урочисті заходи з нагоди відзначення для пам'яті та примирення 76-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, в якій взяли участь ветерани Другої світової війни, учасники бойових дій на Сході України, волонтери, військовослужбовці. Розпочалося вшанування з покладання квітів до пам'ятника воїнам. В знак шани та пам'яті покладаються квіти до меморіалу новітніх героїв України від громади міста Самбора. Державної адміністрації. Укладаються квіти від особового складу 703-го окремого полку оперативного забезпечення. Квіти від особового складу 704-го окремого полку радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Квіти від ветеранів війни в Афганістані. Квіти від Самбірської асоціації учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Священнослужителі відслужили панахіду на меморіалі загиблих героїв. До ветеранів і всіх присутніх із привітальним та подячним словом звернувся заступник міського голови Святослав Кулькач. Сучасні отці, шановні воїни Збройних сил України, шановна громада, сьогодні, у день примирення та перемоги над нацизмом, ми вшануємо більше 8 мільйонів українців, життя яких забрала Друга світова війна. Вони мали плани, вони мали бажання, вони любили та прагнули жити, але найбільший жах – війна їх забрала. І, на жаль, пройшло майже 70 років, Україна знову стала об'єктом агресії. Агресії режиму людиноненависницького, який не шанує людське життя, який не рахується ні з чим. І, напевно, зараз ми усвідомлюємо, що потрібно пам'ятати про тих, хто боровся за рідну землю, за тих, хто загинув. І розуміти, що за порукою нашого мирного життя є наші захисники, воїни, які захищають і зараз нас, які несуть свою службу з гордістю і честю. Тож пам'ятаємо про жертв, пам'ятаємо про тих, хто загинув, шануємо їх, і тоді ми переможемо. Христос воскрес! Віче, приурочене Дню пам'яті та примирення, 76-й річниці перемоги над нацизмом у Європі, закінчилося виконанням молитви за Україну «Боже Великий Єдиний». Oh, yeah.
Після віччя всі учасники взяли участь у ході до могил загиблих воїнів у роки Другої світової війни та покладання квітів.